Це відео про два типи людей. Став лайк! Немає боя, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. Цього, напевно, правда причина. А як же людина? А що ж людина? Cut cabbage, potato, carrots and put them in broth. Cook for 10 minutes. Тая, ти вже повчилася? Іду, іду! Трошки пізніше. Ду в лапі знімаю. Тая, ти вже повчилася? Іду. Якось голуб став просити дрозда, щоб той навчив його гніздо мастити. Погодився. Я вже 5 хвилин прочитала, йду щось перекусити. Десята година. Треба вже спати йти лягати. Я ж географію не вивчила. Вже 12 година, спати треба лягати. Замовчати! Це відео про два типи людей.